У нас людей нету, нам деньги не платят. Смены у нас нету. Метру, метрострою. Конец. Вадим Солдатов працює в метрополітені 15 років. Останні 9 місяців він із колегами живе без копійки в гаманці. За словами чоловіка, затоплення центру міста – лише питання часу. Кругом вода, кругом все. Вода відкачується за нашими усиллями, за нашою... І по ентузіазму, тому що ми працювали і працювали. Під час мітингу метробудівників у стінах міськради чергова сесія. Питання виплати зарплатні працівникам метробуду включено до регламенту першим пунктом. Проте депутати зі своєю роботою не квапляться. Почали з правок порядку денного. Одна з них – стосовно побудови котельні на Запорізькому шосе для опалення одного будинку. Викликає жваву суперечку між Дмитром Хозіним та Анжелікою Пилипенко, яка, власне, винесла це питання на розгляд. Я вважаю, что это злоупотребление служебными полномочиями. Кроме того, эта сумма довольно завышенная, ну, потому что злоупотребление, потому что Анжела сама живет в этом доме, и мы выделяем на него 5,7 миллионов. Вот. И... Депутати взяли 10-хвилинну перерву, проте під час неї пристрасті лише розпалилися. На твоїй солі! На твоїй! Тож депутати вирішили дістати згоди без зайвих вух у кабінеті мера. Врешті-решт зійшлися на компромісі. Котельні бути, але будуватимуть її не на бюджетні кошти. Наступна правка. Опозиція пропонує своє рішення щодо високих комунальних тарифів. Опозиційний блок настоює на тому, щоб було прийнято обращення президенту України, Національну комісію по регулюванню цін, з тим, щоб вони пересмотрели це рішення і ціни були понижені. Пропозиція підтримки не отримала, зате послугувала для дискусій впродовж усієї сесії. Мер при голосуванні воздержався. Тобто ви, Борис Альбертович, до сих пор не определились, хочете ви повищати тарифи чи ні. Політичну тріскотню і сотрясання воздуха я не голосую. Тобто з таким же успіхом ви могли обратитися до Бараку Обамі, Папі Римському, або ще кому-то. Нарешті, після годинної затримки, перейшли до порядку денного. І тут черговий сюрприз. У деяких депутатів, в тому числі, які знаходяться на державній службі, определенно є ліміт по часу. Предлагається, з учетом того, що велике кількість питань, в тому числі смежних, бюджетних і по корпоративній власності міста, є смежними, голосувати блоками. Поэтому давайте поддержим это предложение и приступаем к обсуждению. Ставлю на голосування вопрос голосування блоками. Нові зміни до бюджету, земельні, організаційні і кадрові питання, розвиток галузей міського господарства, комунальна власність – все блоком, майже ультимативно. До першого пункту увійшли і багатостраждальні метробудівники. Уважаемые коллеги, на этой бурной ноте я предлагаю проголосовать за блок финансовых вопросов, в который в том числе пунктом 1.4 выносится вопрос о том, чтобы городской совет частично компенсировал задолженность по зарплате работникам ПАО «Днепрометрострой» за счет городского бюджета. И сейчас при голосовании будет видно всем, кто вообще хочет решать эти вопросы, а кто хочет пиариться. Спасибо. Рішення прийнято. 46 всі за. Я не розумію, чого ви тоді ругалися. Жваво обговорювали різне. Тут і проникливий виступ проти роботи шашличної від містянки, і легкі погрози проти свавілля залізничників від міського голови, і питання занедбаних будівель, де можуть постраждати діти. Ну і під завісу знов недобрим словом згадали титульні списки, яких усе не можуть допроситися від управління ЖКГ. Лисенко, когда? Окрім важкого зітхання, ані пари з вуст. Натомість мер висловлює сподівання, аби його депутати не хворіли. От просто давайте всі зайдемо в Google і побачимо, що таке лагерія. І хотілося б, щоб деякі, знаходячись в цьому залі, не боліли цією болезнью. Дякую. Юлія Трофімова, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.